Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії працює Олександра Дементіва. Вечір добрий. У селі Настасіївка на подвір'ї в одного з мешканців місцеві собаки розрили людські кістки. Тіло пролежало у землі цілий тиждень. У поліції ситуацію не коментують, а от односельці висувають декілька версій вбивства. Подробиці далі у сюжеті. Труп загиблого Костянтина знайшли через тиждень після вбивства. Його випадково викопали собаки. Що насправді сталося, достеменно невідомо. Тіло було понівечене, вочевидь його намагалися спалити. Вияснилося, що собаки там чи хто розрили, що він пробував палити то тіло. І сусідка вроді би, не вроді би, а вона бачила, що ночі горів костер на городі. Вона в 4 ранку вийшла і бачила, як там палилось. У вбивстві односельці підозрюють чоловіка, у якого Костя винаймав житло – Сергія. Дівчина останнього мешкала у цьому ж будинку. Люди кажуть, жили вони втрьох спокійно, хоча періодично зловживали спиртним. Сам Сергій часто їздив на заробітки до Одеси, та й у селі робив ремонти. Чому могли вбити Костю – припущення різні. Та мені кажеться, що це швидше всього через п'янку. Що це він напився, і через п'янку він оце таке зробив. Або ж через те, що Сергій ревнував свою дівчину до загиблого. Сусіди підозрюють, що той кохану провчив, а суперника відправив на той світ. Альона побита, і за нею приїхав батько. Думаємо, що приревнував. І плюс ще кража була. Ніхто ж так і не знайшов, хто там покрав то хазяйство. Ще одна версія в людей – вбивство могло статися через майно. Буцімто за відсутності Сергія Костя продав свиней та птахів, а гроші забрав собі. Вроді би цей його вбив, десь поїхав на роботу, а в нього були гуси і там якісь поросята. Була в нього сожительниця, і вроді би подзвонила, що не стало гусей і не стало свиней. Він приїхав, каже, я розберуся. Так, со слов люди, як кажуть, так і я вам говорю. І розібрався. У розпал сварки під алкоголем Сергій, вочевидь, вдарив Костю пательнею. Удар виявився смертельним. Та, наскільки нам відомо, наразі Сергій не має статусу підозрюваного. Кажуть поліцейські, нібито спочатку затримали чоловіка, а потім відпустили. Ситуацію правоохоронці не коментують, аргументуючи, що триває слідство. Ксенія Сітінська, Костянтин, 7 канал. Цієї ночі на смерть збили пішохода на магістральній. Загиблий йшов неосвітленою вулицею. Наразі поліцейські шукають водія автівки та можливих свідків події. Якщо ви маєте якусь інформацію, телефонуйте за номером 102. Минуло лише 5 днів з моменту відкриття коронавірусного відділення в 5-й лікарні, а воно вже все забите. Волонтери кажуть, медзаклад просто не був готовий приймати хворих. Там елементарно немає достатньої кількості апаратів ШВЛ. А померлих пацієнтів не встигають забирати з палат, бо не вистачає персоналу. Відповідно, бракує і ліжок. Деталі в наступному сюжеті. 5-та міська лікарня перебуває під цілодобовою охороною нацгвардійців. Усе через те, що всередину намагаються пробратись родичі хворих на коронавірус. Вони налякані інформацією про те, що разом з їхніми рідними лежать трупи загиблих. В неділю вони потрапили, в понеділок вже були перші смерті. Перші смерті і хворі, які померли, просто лежали в палатах, на коридорах. І ви можете собі тільки зрозуміти психоемоційний стан людей, які там лікуються, які прийшли за першою допомогою, і вони не можуть нічого отримати. Про це кажуть і в самій лікарні. Нагрузка сумасшедшая, дійсно пацієнти вмирають. Персонал не завжди встигає вовремя це зробити. Одновременно є такі моменти, коли вмирають кілька пацієнтів. А от в обласному департаменті охорони здоров'я спростовують заяви про повний колапс. Це дуже несерйозно такі фейки випускати. Люди, зрозумійте, сьогодні у нас працюють морги, да, дійсно, на 47% вони заповнені. Давайте не створювати цей колапс. Зрозумійте, люди в паніці від такої ситуації, ми самі всі в паніці. Водночас волонтери повідомляють, в лікарні бракує не тільки місць та медиків, а й необхідного обладнання. Мне казалось, что до этого вот в парке Шевченко была катастрофа. Троицкая переплюнула и парк Шевченко. С первого же дня начались проблемы, потому что кислорода не хватало, и пациентка, которая в поле зрения моего попала ночью с сатурацией 70, с большим трудом до утра дотянула, и утром областная администрация спешно передавала туда концентраторы. За сутки мы принимаем по 50 пациентов. Это очень большая нагрузка. Пациенты паникуют, персонал паникует. Нагрузка очень большая и очень тяжелая. Не могу сказать, что в полном объеме мы обеспечены персоналом, потому как врачи, медицинские сестры и младший медицинский персонал тоже, как вы понимаете, живые люди. Аби зарадити ситуацію, волонтери вже передали у медзаклади кисневі концентратори, проте закрити нестачу медичного персоналу не можуть навіть благодійники. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал. 933 мешканці Одеської області захворіли на коронавірус за останню добу. Серед них 58 дітей та 35 медпрацівників. Найбільша кількість інфікованих в Одесі – це 545 осіб. В Україні загалом виявили майже 14,5 тисяч нових випадків. Водночас в обласному департаменті заявили, що медики, які працюють у ковідних лікарнях, не заражаються коронавірусом, бо забезпечені засобами захисту. Також допомагати боротися з пандемією запрошують студентів та інтернів. Дорогі мої медики, на території ковідних лікарень наші медики не хворіють. Розумієте? Вони одягнені, вони там накормлені, але вони працюють сутками з квітня місяця. Тому дуже прошу всіх небайдужих, студентів, інтернів, всіх, хто бажають залишитися працювати в Одесі, в Одеському регіоні. Ми будемо вас забезпечувати харчуванням, житлом. Також до коронавірусних відділень залучатимуть медперсонал з онко- та психіатричної лікарень. Про це розповіли в обласному департаменті охорони здоров'я. Згодом побільшає ковідних ліжок у медзакладах щонайменше на 340. Зокрема, 110 ліжок відкриють в Одеському обласному очному шпиталі Шона Леонтовича та ще сотню у залізничній лікарні на Шклярука. Обидва медзаклади також отримують по 5 апаратів штучної вентиляції легенів. У понеділок ще 70 ліжок додадуть у центрі соціально значущих хвороб на Ядова. Також лікарня водників нарешті отримала власну кисневу станцію. Апаратуру доставили з Туреччини та вже підвели кисень до 30 точок. Тож згодом у медзакладі додадуть ще 60 ліжок для хворих на коронавірус. Медичний центр на сьогодні отримали станцію кисневу, яка прийшла з Турції. І ми на сьогодні підвели у них уже майже 30 кисневих під криоциліндри точок. І розпочинаємо 60 ліжок. На завтра туди відправляється з онколікарні підготовлені бригади роботи з ковідом. Також зараз ми будемо залучати з лікарень психіатрії різного профілю в допомогу нашим медикам, хто працює з ковідом. Додам, безкоштовний ІФА-тест тепер можна зробити в обласному шкірвендиспансері, що на академіка Воробйова, 5. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Для тесту треба отримати направлення від сімейного лікаря. Наразі у диспансері є 5000 ІФА-тестів. Міжнародний день людей з інвалідністю – не свято, а можливість привернути увагу до нагальних проблем. Патрульні поліцейські провели плановий рейд по місцях паркування транспорту людей з інвалідністю. Подробиці в сюжеті моєї колеги Мішель Армант. На кожній парковці 10% місць мають бути відведені для паркування спецтранспорту з перевезення людей з інвалідністю. Такі зони позначені спеціальним знаком і розміщення якомога ближче до входу в ту чи іншу будівлю. Однак через дефіцит паркувальних місць осередки, призначені для людей з інвалідністю, часто займають інші водії. Я бы сказал, что это невежество со стороны граждан, при том, что некоторые входят в конфликт, когда им напоминаешь о том, что не стоит парковаться, что это специализированное место. То есть многие просто перепарковываются, но периодически сталкиваюсь и с грубостью, и с просто невежеством людей. Максим пояснює, людям на інвалідному візку важко пересуватися у звичайних місцях для паркування. Місце для людей з інвалідністю для паркування цієї автівки повинно бути трошки ширше, тому що людина, яка приїхала, вона може на звичайній машині може вийти, коли в неї є і пів метра. Але людина, яка користується інвалідною коляскою, їй необхідно місце більше для того, щоб відчинити повністю двері, щоб поставити поруч коляску і потім пересісти. А ще й потрібна їм допомога, якщо водій сам. Саме це повинні всі розуміти та надавати повагу, поважати цих людей. Подібні рейди патрульні поліцейські проводять щодня в різних районах міста. Їхня мета – не покарати порушника, а провести профілактичну роботу з водіями. Та нагадати, що люди з інвалідністю часто й особисто керують автівками. Я, честно, был приятно удивлен, что все места, которые были заняты правильно. На автомобилях были специализированные наклейки, которые говорят о том, что управляют этими автомобилями люди с инвалидностью. Но это скорее исключение, чем правило. За останній час покарання за порушення правил паркування на місцях для людей з інвалідністю посилили. Доведеться сплатити від 1020 до 1700 гривень. Та й автомобіль порушника можуть евакуювати на штрафмайданчик. Мішель Армант, Валентин Мірза, 7 канал. Операція «Мігрант» на 7-му кілометрі. З 9 до 11 ранку пошуки нелегалів вели правоохоронці. В операції взяли участь співробітники міграційної служби, нацгвардійці та поліцейські. За словами працівників промринку, до таких перевірок вже звикли, адже це традиційний рейд перед Новим роком. Їх було дуже багато. Кожного перевіряли. Они даже про документы сами не понимают, что за документы. У каждого документ есть, забирали, там, спрашивали. Втім, порушників так і не виявили. Операцію провели для протидії нелегальній міграції. На суму понад 4 мільярди гривень законтрактувалися лікарні Одеської області. Загалом 198 медзакладів. Про це повідомили у Національній службі здоров'я. Найбільше коштів цього року отримає Одеський центр екстреної медичної допомоги – понад 500 мільйонів гривень. Більш ніж половина цієї суми піде на допомогу хворим на коронавірус. Також ми маємо серед таких, можна сказати, чемпіонів – це Одеський обласний онкологічний диспансер, який в цьому році отримає майже на 400% більше, ніж вони отримали в 2019 році. Справжню революцію у системі дипломування українських моряків обіцяють у Мінінфраструктури. Там розробили спеціальне програмне забезпечення для складання іспитів. Головне те, що система виключить будь-яке стороннє втручання. Нагадаю, українські моряки неодноразово виходили на акції протесту через спекуляції з боку чиновників у сфері дипломування фахівців морського транспорту. Однак коли саме почнуть дипломувати по-новому, поки не може сказати ніхто. Тему продовжить Тетяна Очереднюк. Кирило – старший судовий механік. Чоловік вже багато років працює в морі. Каже, аби поновити чи отримати профільні документи, потрібно пройти 7 кіл пекла та заплатити купу грошей. Адже саме ця сфера – благодатний ґрунт для зловживань чиновників. Исключить этот человеческий фактор в системе дипломирования, потому что из-за этого фактора и происходит сейчас коллапс самой системы дипломирования, то есть тотальная коррупция в системе дипломирования, что заставляет наших моряков просто сидеть дома, потому что они не могут получить свои рабочие документы. У Мінінфраструктури заявляють, виходом з ситуації може стати переведення усних іспитів в електронний формат. Вже й створили спеціальну програму тестування для підтвердження спеціальностей. Переконують, спиралися на європейський досвід. Запустити подібне програмне забезпечення планували ще 2018 року. Дана система передбачає виключне спілкування людини з машиною, будь-яких підказок зі сторони як моряка, так і голови комісії або члена комісії виключено. Тобто даний механізм працює над створенням не то що мінімізації, а навіть повноцінного виключення втручання людського фактору в дану систему. За наявності відповідного технічного обладнання моряк зможе складати тести дистанційно. Розробники переконують, система здатна зафіксувати будь-які порушення, реагуватиме як на сторонній шум, так і на відхід від процедури чи спробу втручання іншої людини. Здесь нет как таковых ограничений. Система тестировалась на то, чтобы в онлайне сдавала 30 тысяч человек. То есть это возможности системы. А главное, чтобы со стороны комиссии были люди, которые могли следить за этим процессом и успешно обрабатывать. Списки запитань формуватимуть випадково відповідно до спеціальності людини. Тим часом моряки до таких новацій ставляться скептично, адже термінів, коли систему введуть в дію, чиновники не називають. Это тестирование, его не ввели и не собираются вводить, соответственно. То есть неизвестны сроки его имплементации, апробации, как они говорят, фидбэка от рынка. Не знаю, от какого рынка, если все полномочия морской администрации, министерства, чтобы просто ввести даже завтра. Кількість запитань сягатиме сотні, поки визначають, скільки коштуватиме реєстрація та участь в електронному тестуванні. Моряки своєю чергою побоюються знищення галузі як такої. Тетяна Очереднюк, Євген Ячменцев, 7 канал. Війни. Історія українського війська. Виставку із такою назвою відкрили в Одеському історико-краєзнавчому музеї. Всього на стендах представили 19 розповідей про історію військових формувань на теренах України. Йдеться про часи від Русі і до сьогодення. Все із супроводом світлин реконструкторів у відповідній амуніції та зі зброєю. Оцей матеріал, оця інформація – це є позиція сучасної української держави відносно нашої мілітарної історії. Отак я вам можу сказати. Це не ініціатива наша місцева, це загальноукраїнська. Це популяризація наукових досліджень. Вони вже, наші історики Південної України, зокрема, вони дуже добре цю тему дослідили. Просто воно все написано в столах лежить, а його треба виносити на такий рівень популяризації. Це вихід нашої історичної пропаганди, нашої справжньої української історії на новий рівень. Виставка працюватиме до 5 січня 2021 року. Вхід вільний. Не в п'ятницю, а в середу. З запізненням на 1,5 години, з втратами в рядах депутатів, але зрештою з секретарем, віцемерами та головами комісії. В Одеській міській раді відбулася довгоочікувана позачергова сесія. Про неї поговоримо сьогодні в головному ток-шоу «Півдня країни» «Прожектор 2.0» у прямому ефірі 7 каналу рівно о 18:30. Не пропустіть. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.